На Черкащині щойно фінішував призов і вже готується до нового. Він стартує вже в жовтні. Лише за перше півріччя лави контрактної армії поповнило більше тисячі черкащан. У минулому їхня кількість була вдвічі меншою. Юнаків приваблюють покращеними умовами. Збільшення грошового забезпечення мінімальне від 7 тисяч гривень. Немає проблем з забезпеченням одягом, обмундируванням, харчуванням. Ці питання, значить, вирішені.